Студії сьогодні голова комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємства Віктор Галасюк. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, як бачимо, вже певний час гривня демонструє певне зміцнення. Чи можна це вважати позитивним сигналом для економіки? І взагалі, що буде з курсом гривні восени? Ваш прогноз як економіста? Знаєте, якщо говорити про позитиви в економіці, то реальний позитив, на жаль, він один з небагатьох, який відбувся, це підвищення реальної заробітної платні, тобто за врахуванням інфляції, на 20%. І це стало можливо якраз завдяки тому, що ми вибороли підвищення мінімальної заробітної платні вдвоє, півтора роки за це боролися, і це вдалося. Спочатку не вірили в цю нашу ініціативу, казали, що радикальна партія популісти, цього ніколи не зможете добитися, але ми домоглися, і мільйони українців отримали додаткові доходи. І тепер ви хочете 5 тисяч гривень. Тепер ми хочемо 5 тисяч гривень, причому показуємо, за рахунок чого це зробити. Але ж це спровокує ще більшу інфляцію. Не спровокує, якщо ми будемо розвивати власну промисловість, і це, власне, те, що ми пропонуємо зробити в Україні невідкладно. Якщо ви подивитесь на цей графік, ви побачите, що нижній графік – це українське виробництво, яке занепадає, а верхній графік – це набирання закордонних переважно боргів. Так от, якщо говорити про курс долара і гривні, то, на жаль, там не все так позитивно. І, як економіст, я прогнозую, що восени гривня буде слабшати, бо для її укріплення сьогодні немає серйозних економічних підстав. А які цифри ви передбачаєте? Я не хотів би нікого лякати цифрами, але ця тенденція... Кажуть про 28-29. Це буде більше за вашим прогнозом? Я думаю, що такий прогноз може справдитися, на жаль, тому треба бути до нього готовим. Але для того, щоб цього не відбувалося і щоб гривня не слабшала, ми запропонували системний, комплексний, антикризовий план розвитку економіки, який передбачає низку ініціатив, які вже знаходяться в парламенті. Це ваш промисловий пакет реформ? Це промисловий пакет реформ. Це індустріальні парки, щоб залучити промислові інвестиції в Україну і створити мільйони додаткових робочих місць. Це експортно-кредитне агентство, яке парламент вже прийняв, і сьогодні уряд має його створити, щоб здешевлювати кредити. Це нова модель підключення інвесторів і нових будівництв до інфраструктурних мереж, щоб монополісти не грабували інвесторів. Це лібералізація, до речі, валютного регулювання. Але підхід має бути комплексний, і тоді це дозволить виправити оцю хибну економічну модель, яка існує сьогодні. Але цей пакет реформ ще не повністю прийнятий. Коли Верховна Рада буде голосувати за нього, і головне, коли його можна буде реалізувати? Правильне питання. Один закон ми вже вибрали, прийняття в цілому експортно-кредитне агентство. Індустріальні парки прийняті в першому читанні. Інші законопроекти внесені. В тому числі наступного тижня ми вносимо закон про преференції для українських виробників за формулою «Купуй українське». Цей комплекс законопроєктів реалістично розглянути протягом півроку. І вже за півроку, рік українці відчують реальний ефект від його впровадження. Але для цього потрібна політична воля, тому буде боротися. Тобто з 2018-го реформи запрацюють? Я думаю, що реформи запрацюють, як тільки будуть прийняті, а приймати їх треба невідкладно вже цього року. Добре, давайте до інших тем. Гірничорудні підприємства Кривого Рогу заявляють про дискримінацію Укрзалізниці щодо забезпечення напіввагонами. Нарікають на зловживання та корупцію. Чи буде Комітет з промполітики реагувати на цю ситуацію? Так, ми отримали відповідне звернення галузевих асоціацій. Проблема дійсно існує, бо не може бути так, що всі сплачують тарифи, але хтось отримує 90% забезпечує 90% власного попиту за рахунок державних вагонів, а хтось отримує тільки 10%. Тому ми бачимо неефективність в управлінні Укрзалізниці. Будемо розглядати це питання не тільки на Комітеті промполітики і підприємництва. Якщо треба, то будемо звертатися і до Національного антикорупційного бюро для того, щоб розібратися, чому відбувається такий непрозорий і неефективний підхід до розподілу рухомого складу. Крім того, з 1 жовтня Укрзалізниця збирається підвищити тарифи на вантажні перевезення одразу на 22%. Наскільки обґрунтованим це є і хто відчує наслідки? Знаєте, ми у фракції Радикальної партії вважаємо, що це не є обґрунтованим, оскільки ми вбачаємо альтернативи. Ми вбачаємо, можна ці кошти дістати за рахунок економії, за рахунок подолання корупції в Укрзалізниці, про яку так багато говорив колишній її керівник, за рахунок проєктів державно-приватного партнерства. Тобто альтернативи є, треба шукати резерви, а не грабувати промисловців-виробників. Бо якщо сьогодні піднімуть, не дай Бог, на ті 22% тарифи, це означає,
означає, що українські металурги, українські виробничники втратять частину валютної виручки. А що це буде, до чого це призведе? До, знову таки, погіршення курсу гривні і до зростання цін в крамницях. Тому ми не будемо допускати такого підвищення тарифів і будемо заставляти Укрзалізницю шукати внутрішні резерви. Зрозуміло. А як ви оцінюєте процес приватизації, торги з продажу обленерго? Чи були вони прозорими і конкурентними? Я думаю, що головне питання, яке має турбувати людей, це як ця приватизація вплине на енергетичні тарифи. Так от, безпосереднього впливу на енергетичні тарифи ця приватизація не матиме. Тепер головне завдання, щоб НКРЕКП формувала тарифи в справедливий, ринковий, відкритий спосіб. Щоб вони не перекладали якісь вигадані витрати, які насправді інвестор не ніс, щоб не перекладали на плечі громадян. Більш того, хочу нагадати, що в різних країнах є різні моделі. Наприклад, в Ізраїлі існує повна державна монополія на енергетичну систему. Тобто є й така формула. Наша влада обрала іншу формулу, і тому вони будуть нести за це відповідальність за реальними наслідками. І наостанок питання. Комітет виборців України назвав депутатів рекордсменів. За кількістю зареєстрованих законопроєктів у Верховній Раді персональне лідерство належить Олегу Ляшку – 222, на другому місці – ви – 196, при тому, що в середньому один депутат цього скликання є автором 30-40 проєктів. Тож у комітеті виборців вважають, що ви займаєтесь законодавчим спамом. Мовляв, у такому темпі неможливо підготувати якісні ініціативи, тим більше малий шанс на їхнє прийняття, і все це просто піар-активність і намагання догодити виборцям. Чи це не так? Ви знаєте, дуже просто перевірити, подивитися ті законопроекти, які ми подали, ті, які ми прийняли. Ми рекордсмени не тільки за поданими, але й за прийнятими законопроектами. У нас найбільший відсоток прийняття, більш того, це переважно промислові економічні закони. І про підвищення вивізного мита на металобрухт, індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, масштабна енергомодернізація країни, заборона експорту лісу-кругляка. Я можу перелічувати ці законопроекти, які стали закони годинами. Тому хай краще ці експерти подають об'єктивну статистику, а не займаються пропагандою в інтересах влади, яка сьогодні не здатна забезпечити проукраїнську економічну політику. Дякую. На питання сьогодні відповідав голова парламентського комітету з питань промполітики та підприємства Віктор Галасюк.